Різдвяний піст розпочався 28 листопада і триватиме 40 днів до Різдва Христового. Піст кажуть священики, потрібен для того, щоб окрім звичайних дарів і жертв принести Ісусові чисте серце і бажання слідувати його вченню. Святий Андрій Крицький казав: Горе вам, коли ви кидаєте їсти м'ясо, молоко, а їсте один одного. Давайте в ці передріздвяні дні дні останнього тижня різдвяного посту. Найважливіше не їсти один одного, не сваритися, не сперечатися, не повишувати один до одного голосу. Приходити до святого храму. І найважливішим моментом в Різдвяному пості, в останньому його тижні, є безсумнів сповідь. Кожна людина повинна відвідати святий храм, щоб у святому храмі попросити священника посповідати, прийняти обов'язково святі Христові тайни. І з тою блаженною, піднесеною великою радістю зустріти Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Той, хто сповідує свої гріхи, невидимо звільняється від них самим Ісусом Христом. Спаситель дав апостолам, а через і єпископам, священникам владу прощати гріхи. І, хоч яким би великим не був гріх, милосердя Боже нескінченне. Однак щоб отримати прощення, необхідно з жалем і смутком усвідомлювати свою гріховність, почути своє сумління, зрозуміти провину перед Богом. А головна умова покаяння це виправити життя, примиритися з усіма і сподіватися на милосердя Боже. Найважливіше в останній тижні посту, без сумніву, навчитися прощати своїм ближнім, рідним. Простити самому собі, полюбити всіх своїх рідних, оточуючих, навіть коли тебе ображають, скривджують, принижують його, гонять, та переслідують, треба всім навчитися прощати, тому що вони є лікарі наших душ. Такі люди дають нам можливість вдосконалювати себе духовно і загортовують нашу віру.